Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». Мене звати Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про роботу церкви під час дії карантину. В нашій студії протоієрей Дмитро Поворотний. Вітаю вас. Слава Ісусу Христу. Добрий день. Дмитро Поворотний – протоієрей Дніпропетровської єпархії Православної церкви України ПЦУ. Освіта – Дніпропетровська духовна семінарія. Очолює відділ опіки та капеланської служби Дніпропетровської єпархії ПЦУ. Головний капелан ОК «Схід». Голова громадської організації «Елеос Дніпро». Ведучий та засновник ПТСР «Війна на трьох». Займається благодійною допомогою дітям, які опинилися в зоні бойових дій, та дітям загиблих. Народний герой України. Нагороджений відзнаками президента за участь та за гуманітарну участь в АТО. Улюблена страва – борщ. Отець Дмитро, вітаю вас ще раз. Тож, на сьогодні в Україні запровадили... введено карантинні заходи, так? І у Дніпропетровській області запровадили режим надзвичайної ситуації. В цих умовах забороняється збиратися на заходи більш ніж 10 чоловік. Скажіть, будь ласка, як в таких умовах, як сьогодні працює церква? Звичайно, ситуація надзвичайна. Ситуація така, що, знаєте, багатьох людей вибиває із колії, вже вибили із колії звичного ритму життя. І, звичайно, для церкви також це такий певний виклик і період, коли треба щось змінювати в своїй роботі, в своєму служінні. І, власне, церква якби відповідає на ці виклики адекватно. Буквально в кінці минулого тижня Синод Православної Церкви України видав такі собі вказівки, поради для пастирів, священоначалі, там для церковних служителів під час от карантину цього. Да? І серед яких абсолютно наголошено на тому, що треба дотримуватися тих порад, які дають фахівці, і підтримувати ті міри, які запроваджує там державна, виконавча, там місцева там влада, там які потрібні для подолання цієї ситуації. І, власне, там є такі зауваження про організацію служби, тобто так, дійсно, під час богослужіння в храмі має знаходитися не більше 10 чоловік, і священники виходять з цього там, знаходимо ми методи, як з цього виходити. Наприклад, у мене, в моїй громаді, в моїй парафії, там людей не більше навіть і в ненадзвичайних стан, у мене десь до 10 людей буває там 10, може там 12, там плюс-мінус, да? Ну не більше. 10 буває на богослужіннях недільних чи святкових. Да? І от в цю неділю я служив, у мене було декілька людей всього лише. Все, що там потрібно виконувати, ми виконуємо. Тобто я особисто, як священник, я дезінфікую речі, які там в храмі, там хрест, там інші святині, там євхаристійний набір, використовуючи ті поради, які дані для виконання священоначалієм. Рішенням синоду. І так само священники, у кого більше, я знаю, що там мої друзі, священники, вони просять своїх прихожан і, ну, навіть так, розробили таку собі певну схему богослужіння. Тобто одночасно в храмі під час богослужіння не може знаходитися більше 10 людей. Інші знаходяться за межами храму, тобто за дверима храму. На вулиці. На вулиці, да, з правильним інтервалом, який може бути між людьми. Звичайно, ми всіх своїх прихожан, от я по собі кажу, я закликав зразу, ще тільки-тільки це починалося, я зразу попередив і попросив, якщо хтось себе почуває хворобливо, невпевнено, то краще не ходити на богослужіння, не бути на богослужінні. Якщо людина бажає прилучитися до богослужіння, причаститися, посповідатися, ми будемо це робити, виконуючи оці ось вимоги. Да, звичайно, це трошки змінює саму
саму процедуру, але це не, то, не якісь там принципові речі, які порушують взагалі богослужіння православної церкви. І, в принципі, такі заходи вже в історії, ми знаємо, відбувалися. Такі певні заходи, обмеження певні раніше в історії. Тобто були епідемії? Прецеденти, так, буквально, да, були прецеденти. Угу. Ну, так прямо я вам по, не скажу по роках, по числах, але знаю, що впроваджувалися певні міри дезінфекції, тобто на той час, які були науково доведені, да, дезінфекції, тобто дезінфікувалися євхаристійний набор, ложечка, якою подавалися. Зараз, на даний момент, от у нас трошки змінилося, і це також на розгляд священника, який служить, який знає, як прихожани, яка кількість прихожан, трошки змінити сам метод причастя. Це він може бути не з ложечки, а може бути частичками, які напитані. І це передається прихожанам в руки, які споживають, а потім руки так само обробляють. Обробляють руки, витирають. Тобто, абсолютно, якби, ризик, звичайно, він є всюди. Але ми його мінімізуємо зараз. Я навіть бачила, що ви у церкві роздавали антисептики. Звичайно, звичайно, зараз у нас і є такі парафії, активні громади, які виробляють цей антисептик для обробки і розсилають його там, хто це потребує, там чи на інші єпархії там нашої церкви, там ті, що потребують. От буквально недавно я бачив, що з Києва прислали оці антисептики, які були зроблені в Донецьку єпархію для використання в храмах. У нас паніки немає. Ми розуміємо, що ми живемо в такій, ми знаємо, і церква знає, і проповідує про те, що ми живемо в непростих умовах спотвореного людським гріхом світу, там, де є хвороби, епідемії. І, в принципі, ми говоримо про те, що треба виконувати приписи, розумні приписи, які науково обґрунтовані, і ми їх завжди підтримуємо. Які ви маєте поради для людей, як не тривожитися в цей час, під час пандемії, і залишатись спокійним? Дивіться, от на даний момент я за інші не буду казати там конфесії, да, я скажу за християн. Зараз от на цей момент є звернення Синоду Православної Церкви України, як себе поводитися, ставлення до цих подій, які відбуваються. Є звернення Всеукраїнської Ради Церков, до якої входять багато релігійних організацій, не тільки християни, це і мусульмани, і юдейські громади, які так само звертаються і пояснюють людям, що в цій ситуації, як треба поводитися. Є заява Вселенської Патріархії, Патріарха Варфоломія з приводу цього. І буквально от я вчора побачив, є така заява, спільна заява представників священнослужителів храму Гробу Господнього в Єрусалимі за підписом патріарха Єрусалимського, за підписом представника Римо-католицької церкви, там який очолює це братство Гробу Господнього від католиків, і представника Вірменської церкви, який там в Гробі Господньому. Тобто звернення до вірян, як себе поводити і в зв'язку з цією ситуацією. І всі вони наголошують саме на тому, що нам просто треба пережити певний, ну, цей час, і, звичайно, який, повторюю, вибиває нас із певної колії. Для церкви це, ну, там, ну, скажімо так, ми проходили ці виклики, церква знає, за 2000 років було багато епідемій, і ми це переживали, і церква лишилася, і вона виконує свою спасительну місію в цьому світі. Ми більше звертаємо увагу навпаки тих людей, яких вибила із колії ця ситуація в зв'язку з тим, що вони зараз не працюють, в зв'язку з тим, що режим їхнього життя змінився. І от саме цей час посту, який зараз відбувається, і ці виклики, які зараз відбуваються, це така собі, знаєте, час дещо переосмислити в своєму житті. Була колись така древня традиція в древній православній церкві, коли монахи Святої Землі під час посту, верніше, на початку посту, звершували загальне богослужіння братія монастиря, просила пробачення один у одного, це була прощена неділя, і на час посту, на оці 40 днів, розходилися по пустелях, усамітнювалися.
йшли в самоізоляцію, як тобто, це знаєте зараз слово. Тобто ви проводите таку невелику паралель, так? Звичайно. Але, звичайно, це був такий духовний подвиг. І потім, от вони, повторюю, просили пробачення один одного, тому що не всі поверталися з цього іспиту. Хтось помирав, хтось повертався. Да? І от потім, після цього на вербну неділю, в Лазареву суботу, вони збиралися до храму, до своїх братів, до своєї, і вже вчиняли там таку святкову богослужіння, зустріч, і вже була страсна тиждень, який вони проводили разом, молилися, і вже зустрічали Пасху Христову. І от це така собі правильна, така, ви кажете, дійсно певна паралель, яку ми можемо провести і потрудитися в міру своєї віри, в міру своїх можливостей, от саме в самоусамітненні. Повністю ми усамітнитися не можемо, звичайно, ми живемо в родині. Ми, в принципі, виходимо там по потребах своїх, там в магазини, якось іще. Але виконуючи, от треба всі оці заходи, які допоможуть нам чи не стати розносчиками хвороби там цієї, чи самим не заразитися. І слухати порад фахівців, медиків. Фільтрувати інформацію, тому що багато зараз такої неперевіреної інформації. Треба користатися істочниками перевіреної інформації. І не панікувати. Повторюю, ми завжди живемо якраз, от, на жаль, серед хвороб, серед вірусів, серед різних там негараздів таких, що можна і здоров'я втратити своє. І це просто такий час, коли от ми маємо для себе винести багато корисного. І для душі, і для тіла, власне, також. Дякую вам, отець Дмитро. Чи відбуваються зараз якісь заплановані обряди у церкві? Мабуть, вінчання під час посту ні, але хрещення, наприклад, чи було щось заплановано, чи зараз переноситься? Яка ситуація? Якщо було щось заплановано і люди не хочуть це робити в зв'язку з цими подіями, то ми на цьому не наполягаємо. Це абсолютно вільний вибір людини, і церква, і священник на цьому не має права наполягати. Це вибір людини. Це їхня віра, це їхнє бачення там ситуації, і якби ми на цьому не полягаємо. Якщо люди не відмовляються, то, звичайно, виконуються всі приписи, санітарні приписи, тобто по кількості людей, по контакту людей, і можна це зробити. Власне, хрещення, на хрещенні може бути присутні там тільки три людини, тобто священник, хрещений, чотири людини, хрещений, хрещена і, власне, людина, яку хрестять. Тобто, і цього достатньо, і, в принципі, запобігаючи там, використовуючи ці поради, як убезпечитися, то тут нічого страшного немає. Що стосується там інших богослужінь, то по порадам священоначалія, і це у всьому світі, я маю на увазі там те, що стосується православних, то храми, значить, вони не зачинені. Вони відкриті, і людина може впродовж дня прийти задовольнити свої там духовні потреби. Бо людина – це не тварина, яка тільки думає про те, що поїсти, як поспати. Да? У людини є і такі духовні потреби, і ми не можемо обмежувати їх. Так само, як ми не можемо обмежувати потреби людини в їжі там, чи відпочинку. І храми відкриті, і людина може їх відвідати, але, звичайно, виконуючи ці заходи, і це контролюють, тобто, священники і священнослужителі. Якщо є необхідність там посповідатися, то там причаститися, то це також можна робити раніше освяченими дарами. Є така практика, як от впродовж всього року ми, наприклад, священники відвідуємо хворих, які хочуть, прямо там на дому. Сповідаємо їх, причищаємось. Так само, використовуючи засоби гігієни і таке інше. І ми відвідуємо різних людей із різними хворобами. І, в принципі, це свідчення того, що священники, церква не такі вже і група ризику така, що прям треба закривати храми, як дехто зараз закликає. Тому, в принципі, нас може обмежити лише оці ось міри застереження, там як обробляти, як спілкуватися з людьми, використовуючи маску там, і таке інше. А в принципі, це не дуже впливає там на якість і тому інше. Тому, в принципі, церква готова для цього. Це треба спілкуватися із настоятелями ваших храмів, там, де ви знаходитесь.
знаходитесь, прихожанами якого ви є. Є контакти священників зараз, і зараз багато священників в соцмережах дають свої контакти для спілкування, навіть дистанційного. Тобто багато богослужінь, от бачите, ще таке зауваження, що не обов'язково бути на кожному богослужінні. Якщо це там, наприклад, панахіда відбувається, поминальна служба там, якщо це там, наприклад, якийсь молебень відбувається, акафіст, то присутність людини, вона не обов'язкова на цих богослужіннях. Тому можна використовувати от засоби комунікації різні, там навіть інтернет. Навіть соціальні мережі, звичайно, я бачила, да, що ви пишете. І таке є, так. А от, наприклад, таїнство сповіді причастя, так, присутність це має бути, тому що це не спектакль. Це і називається свята Євхаристія, тобто спільна справа. І це не просто молитва спільна, це ще і таїнство, в якому ми маємо приймати участь саме от тілесно тут, в цьому місті. Але от використовуючи саме ці міри застереження. І все буде гаразд. До речі, Світле Христове Воскресіння в цьому році припадає на 19 квітня. І є така ймовірність, що карантин продовжать, якщо 19 квітня, та до цього буде вже карантин, що буде відбуватись, як буде відбуватись служба і всі заходи у церкві? На даний момент такої, прямо, от, знаєте, я не можу сказати вам достеменно, як це буде. Тому що я думаю, що якщо станеться так, як ви кажете, то буде рішення синоду, буде рішення священоначалія церкви, будуть вводні місцевих єпископів, керуючих єпархіями, як це зробити. І потім рекомендації зробити, вже, да, громадськості. І вже, да, ми будемо рекомендувати громадськості, будемо просити вас висвітлювати оцю новину, як це буде відбуватися. От, я думаю, що богослужіння відбудеться в будь-якому випадку. Навіть в тих країнах, наприклад, де, от, наприклад, там той же Афон, от кажуть, там закрили доступ паломників. Але ж богослужіння продовжується, браття служать літургію разом, просто вони роблять це між собою, всередині себе громади, да, цієї. Так само, я думаю, що, не думаю, я впевнений, що богослужіння буде відбуватися. Звичайно, не за такою кількістю людей. От зараз ми з вами кажемо, якщо щось зміниться, а якщо не зміниться, тобто продовжать, наприклад, карантин, але умови будуть ті ж самі лишатися. Так, там 10 людей, обмежена кількість. То так само на богослужінні можна зробити так, що одночасно під час богослужіння в храмі може знаходитися 10 людей, які можуть змінювати один одного, от, і таким чином може бути проведене і богослужіння. Так само і освячення пасхальних там корзинок і тому інше. Але я думаю, що виконуючи ці всі приписи, ми цього можемо запобігнути. Насправді, треба відповідально ставитися просто до того, що зараз відбувається. Згодна з вами, зараз іде Великий пост. Можливо, маєте поради, як притримуватись посту, наприклад, літнім людям під час епідемії, так? Або краще відмовитись від посту, я маю на увазі, в їжі. Бо це саме та категорія людей, якій зараз вкрай важливий імунітет. Гарний. Знаєте, Свята Православна Церква завжди, не тому, що це зараз так склалася така ситуація, завжди наголошує на тому, що тілесний піст – це не дієта, це не тільки дієта. Там певні харчові обмеження – це всього лише невеличка складова посту. І оці ось обмеження саме там в їжі, вони мають бути розумними. В тому сенсі, що треба зважати на здоров'я людини. І це має усвідомлювати сама людина, яка хоче долучитися до посту в якомусь форматі, так само, як і духовник цієї людини. І разом вони приймають рішення, і духовник благословляє людину на певний режим посту. Якщо людина має хвороби, хронічні хвороби, тим більше людина пожила, то, звичайно, тілесний піст, він має бути полегшеним. Тут можуть бути і продукти, молочні продукти введені абсолютно, там рибні продукти, навіть інколи, можливо, і м'ясо. Тобто під час посту якийсь святий отець древній казав, що важливо, коли у нього запитали, що можна їсти під час посту, а що не можна їсти, він казав, що не можна їсти один одного, головне. Це така, знаєте, вже давно відома фраза.
Тому тілесний пост – це всього лише невеличка його складова. І от зараз, знаходячись в такому усамітненні певному, да, ми ще маємо і фільтрувати цю інформацію. І це також є такою складовою посту. Не допускати панічні настрої, не допускати панічну інформацію. Все в руках Божих. Господь казав, що без волі Божої і волосина, жодна волосина з нашої голови не впаде, бо полічені всі волоси на наших головах. І поганого з нами не відбудеться нічого, якщо ми саме не запанікуємо і собі якогось зла не вчинимо. Тому треба ставитися з обережністю і розумно до всього, що відбувається, в тому числі і до посту. І якщо навіть людина і дотримується тілесного харчового посту, такої дієти певної, то і ця дієта має бути збалансованою для того, щоб організм отримував всі речовини, які треба для життєзабезпечення. В пості головне – це не обмеження себе в необхідному, а навпаки, це обмеження себе в ізлішествах, там, да, чи як це сказати там українською мовою, щоб із того, що зайве, полишити те, що зайве. Лишня їжа, лишня інформація не потрібна, лишні якісь там зайві балачки, які там ми любимо там язиком своїм щось там розповісти, там, і, чи послухати там якісь там. Оце ось що таке піст. І тому, якщо людина, повторюю, має там певні проблеми із здоров'ям, пожила людина, то тілесний піст має бути послабленим. І це для цього треба звернутися до духівника, взяти благословення. Священник ніколи не заборонить людині послаблення посту. Зрозуміло. Ви, як військовий капелан, мабуть, зараз знаєте, як почувають себе військові. І коли до війни з Росією додалася ще епідемія. Ну, військові так знаходяться в такому, знаєте, в стані такого посту, тому що вони в екстремальних умовах, вони не вільні в багатьох своїх там діях, навіть їдять по розписанню, скажімо так, да, по розпорядку. Військові виконують свої обов'язки. Якщо і хворіють, то, а і таке буває в такий час, коли зима на вулиці чи весна, оці перехідні періоди. Але вони виконують свої обов'язки, тут нам всього не треба переживати. Захисники наші мужні, захисники наші міцні і здоров'ям, і тілом, і духом. І в цей час от якраз нам треба брати приклад з них, коли люди несуть такі, знаєте, тягості такі виносять, але виконують свої обов'язки, як громадяни, як чоловіки і жінки, які взяли відповідальність на себе захищати нас з вами. І тут ми повинні, знаходячись в мирних містах, ті, які вони захищають, також не панікувати, бути розумно, підходити до новин, розумно ставитися до і відповідально ставитися до тих порад і тих заходів, які впроваджують місцева державна влада для порад, за порадами медиків, фахівців. І треба нам пережити просто цей час. І я впевнений, що з Божою допомогою, за допомогою розуму людського, ми подолаємо цю хворобу і цю недугу. Да, дай Боже. Скажіть, будь ласка, чи можлива взагалі на рівні нашої держави заборона богослужінь, якщо таке необхідно? Ну, я думаю, що це, по-перше, в цьому немає необхідності, повторюю, тому що людина... Тому що вже прийняті заходи певні. Тому що, ну, я ж кажу, що людина має певні потреби. І серед цих важливих потреб, нагальних потреб, у багатьох людей, я не кажу, що у всіх, але у багатьох людей є духовні потреби, які треба задовольняти. І ми же не можемо дистанційно якось там, знаєте, поїсти, подивитися по телевізору, як хтось кушає, і ми будемо ситими цим, так? І так само і людина свої духовні потреби має задовольняти так, як вона, ну, бажає це робити. Звичайно, з оглядом на якісь такі от обмеження. Це тільки в тоталітарних суспільствах можлива така от заборона, як, власне, в Радянському Союзі було. При певних там необхідності забороняли не тільки там богослужіння, але забороняли там і пересування по вулицях і контролювали це жорстко. Це тільки в тоталітарних суспільствах може бути. І я не думаю, що це
може спрацювати, знаєте, в гарну сторону, навпаки, це буде сприяти відторженню певному, розумієте, супротиву певному, тому що, повторюю, духовні потреби людини – це одні із засадничих потреб людини. Просто треба державі це регламентувати, радитися з фахівцями, медиками, науковцями, радитися із священоначалієм це церкви там, чи різних релігійних спільнот. І разом можна це питання вирішити і погодити. Паночі, з нашими, ви писали у Фейсбуці, що ви зі своїми братами з церкви «Нове покоління» допомагаєте безхатченкам і нужденним. Яким чином, як це відбувається взагалі, де саме? Цим займається священник нашої церкви, отець Сергій Крамаренко, настоятель храму на честь Спиридона Тримифунського. Це лікарняний храм в гастроцентрі. І він разом із представниками іншої конфесії, він якраз годує безхатченків, нужденних людей в одному із районів нашого міста. І вони готують їжу. І знов-таки, якщо до цього вони робили це просто звичайно, готували і роздавали це людям, то буквально от на минулому тижні, по суботах вони це роблять, вони зробили це з оглядом на оці поради, які дали місцева влада, державна влада і фахівці, медики. Да? Тобто вони це зробили в одноразовій посуді, все це їм давали вже в таких коробочках, щоб це було окремо, щоб вони не стояли тут, не їли. Вони вишикували чергу так само з таким інтервалом, як треба. Я так розумію, це відбувалося на вулиці. І от таким от чином вони підтримують тих людей нужденних, які в такий непростий час зараз от потребують нашої підтримки і допомоги. І бачите, ви кажете, заборонити, от якщо ми заборонимо і ці речі, хто цим буде займатися? Держава багато речей має делегувати людям, активним людям, які хочуть це робити. Просто поставити певні межі, поставити певні правила, зробити, щоб не заборонні якісь правила, що не пущать, не робити, а зробити так, щоб це стало можливим. Так само це і от в зв'язку з цією благодійною діяльністю, так само, як і з богослужінням. Тому що богослужіння, духовна, скажімо так, царина буття людини – це те, що людину робить неуразливою для паніки, для якихось там панічних настроїв і для чогось некорисного для суспільства. Дякую вам за відповіді. І я б побажала нашим глядачам читати також вас у Фейсбуці, тому що ви дуже важливі речі пишете, наприклад, про необхідність бути щасливими, незважаючи на зовнішні обставини навіть зараз. Звичайно. А я побажаю нашим глядачам міцного здоров'я. І нагадаю, що в нашій студії був протоієрей Дмитро Поворотний. І ми говорили про роботу церкви у період дії карантину. На все добре. Thank you.